Так прощаються із загиблим українським воїном Ігорем Кірсановським. В останню путь його прийшли провести рідні та колеги, розповідає подруга сім'ї загиблого Наталія Долгов'язова. За її словами, чоловік загинув від рук російських окупантів, захищаючи Україну на Донеччині. Почалася війна з 24 лютого. Він сказав, я не можу сидіти так просто. У мене є дочка, є діти, люди, які потребують захисту. Я не можу просто так дивитися, коли нищать нашу Україну. Я йду захищати, як би це мені не коштувало. За словами Наталії Долгов'язової, Ігор Кірсановський був родом із Кривого Рогу, проживав у Хмельницькому із дружиною. У загиблого також залишилася донька. Так як вони проживали тут, дружина вирішила його похоронити тут. У нього не лишилося нікого. Батьки повмирали, він лишився один. Сестра в нього сама в Москві, зв'язків вони не підтримували ніяких. Перед повномасштабною війною Ігор Кірсановський працював у Києві. Звідти приїхали 30 його колег, щоб попрощатися та провести в останню путь загиблого захисника. Працював у Куренівському тролейбусному депо міста Києва. Була чуйна людина, завжди відзивалася з добротою, з душою, ставився, багато друзів у нього. В АТО він був теж там. Навіть зараз його забрали, ми казали, такий маленький, худенький, як він то жилет буде носити. Ну, бронежилет, але носив його якийсь, оставив дітей своїх. Дуже хороша людина була. Ігорю Кірсановському 19 листопада мало б виповнитися 52 роки, каже Наталія Долгов'язова. Поховають загиблого військового на Алеї Слави, на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.